селфі, фотки і ще раз всім привіт, my name is Star. Ви знаєте, я ніколи не був прихильником Інстаграму, не розумів людей, які роблять багато селфі. Взагалі, навіщо стільки фотографуватись? Можливо, це було зв'язано з тим, що в мене не було смартфона. Кнопкові ноги її рулять. А можливо, з тим, що я недостатньо фотогенічний. Ну, як би там не було, це все вже в минулому. А зараз в мене в руках телефон марки Prestigio Z5. І тут мене прорвало. Фоточки! Фух, їх так багато, вони всі такі гарні, різнокольорові, чорно-білі, ретро, з різними ефектами. Дома, на роботі, в дорозі, в маршрутці, на коні, під конем, 244 фільтра, налаштування експозиції, описи, хештеги, коментарі, лайки, хаски. О боже, за що це мені все? Ех, життя дала тріщину, стану інстаблогером. А все через цей телефон. Gre Z5 має тонкий пластиковий корпус, діагональ 5,3 дюйма, екран прикритий 2,5D склом. По дизайну досить симпатичний, приємний такий апарат, зручно лежить в руці, представлений в чотирьох кольорах: класичний чорний, золотистий, сріблястий і трендовий такий колір називається рожеве золото. На рахунок екрану картинка чітка, яскрава, розширення 1280x720 пікселів. Особисто мене дуже потішила яскравість даного дисплею. Звісно, не супер AMOLED, але в порівнянні з конкурентами дуже і дуже достойно. Наприклад, мені комфортно користуватись ним на мінімальних налаштуваннях яскравості. Керує цим красеним процесором MediaTek MT6580A. З тактовою частотою 1,3 ГГц і відеоприскорюючим малі 400 МП. Якщо перекласти з технічної на людську мову, процесор не є суперпотужний, але справляється легко з усіма поставленими задачами. За власною пам'яттю в даному смартфоні є 8 ГБ, оперативної 1 ГБ. Оперативної вам, в принципі, вистачить, а от на рахунок власної пам'яті буде проблема, тому що вам доступно 4, а з тих 4 дуже багато займають якісь встановлені додатки, фотографії, тому потрібно вирішувати це питання за допомогою карти пам'яті. Prestigio Z5 працює на платформі Android 6.0 Marshmallow. В принципі, моя особиста думка і вам порада, якщо придбаєте даний апарат, першим ділом встановіть на нього людський лаунчер, щоб там були гарні, красиві теми і симпатичні, приємні в користуванні іконки, тому що це стандартне меню особисто мені не подобається. В смартфоні є два слоти під сім-карти, які підтримують 3G мережі. Так само присутні Wi-Fi, GPS, Bluetooth 4.0, тобто все, що необхідно, весь стандартний набір для бюджетного смартфона. А зараз буде вишенька на торті під назвою Prestigio Gre Z5. Виробник позиціонує цей апарат як камерафон, і то не даремно. Як тільки береш його в руки, так і хочеться щелкнути, сфоткати, макросйомку, мікросйомку, не знаю, хоч з космосу знімай. Ну, він класний. Задня камера основна на 13 мегапікселів з потрійним двохколірним світодіодним спалахом, фронтальна на 8 і спалах так само присутній. Основна камера дозволяє робити дуже класні чотенькі снімки при любому рівні освітлення, завдяки хорошому спалаху, діафрагмі 2.0 і, власне, сенсору від компанії Samsung. Фронтальна камера завдяки своєму спалаху дозволяє вам робити класні і вражаючі селфі де завгодно і коли завгодно. Цей телефон не є ідеальний. Є багато дрібничок, які би особисто я виправив, але знову ж таки це моя суб'єктивна думка. Своєю прямою функцією з функцією камерафона він справляється чудово. Це забезпечено знову ж таки хорошими матеріалами, якісною зборкою і приємним контрастним дисплеєм. Телефон підійде дівчатам, які люблять багато фотографуватися, викладати фото в соцмережі, і просто людям, які хочуть зберегти приємний момент життя, але не мають коштів на покупку фотоапарата. Ви знаєте, мені настільки сподобався цей смартфон, не хочеться з цією магією селфі розставатися, тому я вирішив ним ще трішки покористуватись. Якщо зайдете до мене в інстаграмі, там будуть неякісні фотки, то знаєте, то не камера така, то руки такі. В принципі, на цьому в мене все. Фотки з нашого огляду, цікаві моменти з бекстейджу ви завжди можете подивитись на нашій сторінці в інстаграмі. Мир вам усім, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щастя, щастя і добра, будьте чемні всім. Па-па.